Возле Лукьяновского института в Киеве протестовали активисты, требуя объективного расследования фактов смерти в ночь с 31 на 1 января активиста и общественного деятеля Макара Колесника. Праздника за активисты пристойно поводиться, сміливо. І попри те, що майже 2 роки вони вже караються практично ні за що, за українську справу, це їх якось не нахилило ні в яку сторону, вони не депресують. Але таке от сталося. По-перше, помінути померлого побратима, по-друге, все-таки протестувати проти того, що відбувається в Лук'янівському СІЗО, тому що я би тут уже не обмежував собі темою політв'язнів, я би казав про те, що зараз тут катують 2000 людей. От посеред європейської нібито столиці, міста Києва, прямо в центрі, відбуваються ті речі, про які, ну, загал, на жаль, не знає, але хто побачить, той просто буде шокований. 2000 людей перебувають в тих приміщеннях, котрі не відповідають якимось мінімальним, навіть українським санітарним канонам. Це в'язниці вже декілька століть. Тут просто ще зруйновані стіни, відсутні в ряди годи опалення. Ну, санітарний жах, я би так сказав. І, по суті, це є набагато гіршим, аніж якщо б ці люди десь перебували там, на колонії. Тобто ті люди, котрі отримали вже вирок суду, що вони є винними, а ці люди 2000 не отримали. Вони вже в кращій ситуації, аніж ті, котрі, ну, формально зараз є невинними. І я впевнений, що значна частина, лева частка цих людей з культурою нашого правосуддя, з культурою наших правоохоронних органів, вони є реально невинними. Це треба також враховувати, бо в нинішніх умовах хтось може відкупитися, якісь судді комусь можуть неправильний вирок зробити і не забезпечувати процесуальну чистоту слідства і так далі. Ці всі речі призводять до того, що я впевнений, що лева частинка людей тут карається ні за що.